Хвала рукам, що пахнуть хлібом. Сьогодні у нас на полі ми проводимо посів кукурудзи. Це у нас поле вже другий рік за технологією стриптів ми тут працюємо. З осені, бо нами нарізано агрегатом нашим колії, ну, полоси, в які було внесено калійні добрива. Вносили ми калій хворостий з нормою 100 кг на гектар. Для чого ми вносили калій? Зрозуміло, тому що це один із найважливіших елементів в ґрунті, який впливає саме на родючість ґрунту. Ми його доволі часто нівелюємо, тобто не звертаємо на нього увагу, але цей елемент дуже сильно впливає як на жаростійкість культури, а ми знаємо, що кукурудза – це тропічна культура, і вона дуже сильно може пристосовуватися до навколишнього середовища, але щоб краще вона через себе качала воду і мікроелементи разом з водою, нам потрібна калій, велика кількість калію. У нас тут попередник соняшник. Зрозуміло, що він каліофоб, і багато калію він виносить з ґрунту, тому що залишає після себе таку кількість рослинних рештків, які доволі довго віддають їх. Це потрібно хоча б там пару років, щоб цей калій, який знаходиться, який рослина соняшника витягнула наверх, на поверхню, щоб воно знову вернулося туди, в нижні шари. Тому ми зараз сіємо з фосфорно-калійними добрами, з невеликою кількістю. Ми сіємо 50 кг на гектар. Це у нас 12 азоту, 24 фосфору, 12 калію і разом з мікроелементами. І також туди входить цинк. Оп, тікаємо нахуй. Він, блядь, нас зіб'є, блядь. Ідеально. Що? Ідеально проходить. Сходить цинк, тобто на невеликий період часу ми рослину забезпечимо тою частиною елементів живлення, яких вона потребує. Також ми протравлюємо насіння мікроелементами та амінокислотами. Це також немаловажливо, ми робили для себе експерименти, доволі часто ця операція дає непоганий прибуток, а коштує невелику частину. Зараз ми сіємо сівалкою Вендерштат Темпо F8, попадаємо рівно в рядочки туди, куди був внесено у нас добриво, підготовлений рядочок. Зараз ми сіємо з густотою 55 тисяч на гектар на глибину 3-4 см, так як доступної вологи в ґрунті вдосталь, і ми можемо посіяти на таку глибину. Якщо було б менше вологи, ми б сіяли мельче. Ой, глубже, вибачаюсь. Також який позитив від оцих рослинних рештків. Ми бачимо, після проходу сівалки навіть, оці всі рослинні рештки, вони сконцентруються у міждурядді. І тобто це у нас як додатковий захист для рослини від випаровування вологи в цьому міждурядді. Ми зараз трошки ближче вам покажемо, як це все виглядає крупним планом. Саме тут, на цій ділянці, ми зараз проводимо посів з різними нормами висіву. Тут у нас буде різні норми висіву, різна глибина посіву, різна швидкість при посіву. І буде посів за весняною технологією по стриптів, і буде прямий посів, тобто без обробки ґрунту і навіть без осінніх добрив. Ми тут проведемо експеримент, в принципі, тут я сподіваюся, що у нас буде день поля, і в принципі ви самі зможете тоді побачити, як буде відрізнятися всі ці фактори, які впливають на врожайність першочергово. Покажемо вам зараз, наскільки ми сіємо, наскільки вологий ґрунт, ви бачите, тобто, ну, тут буквально сантиметр і відразу пішла волога. Кукурузка наша. Бачимо. Розстановочка сівалки дуже гарна. Сівалка сіє швидкістю 12-14 км на годину і густоту тримає. Ну, ми перевіримо це на нашому, ну як, перевіримо,
як вона тримає густоту, якраз на експериментах там буде різна швидкість. Ну, в принципі, коротше, як завжди. Да, отак така розстановочка на насінні. Зараз все чітко видно. Глибина. Ось у нас така лінієчка. Ну, на 5 см тут положила вона. 4-5 см. Тобто, може трошки мільше. Ну, отак. За колесами трактора стараємося трошки глибити, бо ще навіть зараз ґрунт ще такий доволі. Ну, практично можна сказати, що для посіву ідеальний, але ще трошки ліпиться. Ну, в принципі, все окей. Тобто нас це влаштовує зараз і по срокам посіву, і по стану ґрунту. Ми тут не проводили ніяких обробок, ні гербіцидних поки що. Вже проведемо після посіву, тому що велика кількість падалиць і соняшника, вона тільки-тільки починає всходити. І зараз через декілька днів, ось бачите, падалиця. Все падається, все бур'яни. І велика кількість соняшника, вона тільки-тільки виходить на поверхню, бо ґрунт тільки прогрівся. І, в принципі, тут 2-3 дня у нас 4 є для того, щоб обробити це поле гліфосатом. Декілька слів за що ми хочемо сказати? За технологію стрибтів. Це посів, тобто у нас виходить комбінований, з осінню ми нарізали і зараз сіємо іншою сівалкою, тому що вона дискова, і тобто у нас є можливість гарно неї розподілити. Тобто ми вийшли з ситуації того, що нам не потрібно підривати цю вологу зараз, але у нас є експеримент там далі, де ми зробили це. Ну а по врожайності потім будемо дивитися, як краще, як рік зложиться. Що дякую за те, що ви з нами. Дякую їм за перегляди. Обов'язково підписуйтесь на канал, якщо не підписані. І до нових зустрічей на нашому каналі. Все буде Україна!